Іномарка застрягла у ямі, яку комунальники не довели до ладу. Біля третьої музичної школи розповідають користувачі інтернету. Водій вирішив припаркувати автівку, але не помітив яму глибиною у пів метра, бо її доверху закидало снігом. У результаті колеса застрягли, а бампер погнувся. Сумчани здогадуються, що така ситуація виникла через те, що комунальники, які ще восени розрили там дорогу, елементарно не закидали її.